Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні наступна посилка з аукціону Віоліки. Придбав ще одну, я, як на мою думку, цікаву річ за смішні кошти. Посилка на лот в описі, можна буде перейти, глянути. І посилку на сам аукціон також є в описі, можна буде перейти. Ось. Подивитися на всі речі, які там продаються, і вас може зацікавить. Так. Зараз швидко розпакуємо. Глянемо. Доволі такий, я думав, що він трошки менше. Ну, не сильно тут маленький. У нас тут фотоапарат. Ну, не такий вже маленький цей фотоапарат, як я думав, але все-таки читається як міні-фотоапарат, фотоспорт. Prismatic 25,43 мм. Ось, все у нас ціленьке. Все працює, є в наявності. Фотовспишка, виключено-включено, сама фотовспишка доволі така велика. Фотоапарат сам доволі таки тяжкий, має різні функції зйомки. Made in Hong Kong. Флеш. Що у нас тут всередині? Всередині ось такий ось у нас відсік для зйомки, самих бобін немає, як бачимо, ну за таку ціну це смішний фотоапарат. Ось, що у нас тут маємо, відсік для батарейок, а відкривається він у нас натиском. Ось, пальчикові батарейки, мізинчиком щось, пальчиком чи мізинчиком, ніяких написів нема, трошки відломана кришка, але це не критично, вона тримає. Ось. Трошки тут відклеєно, можна не підклеїти. Це теж не критично. Ось в описі написано, що даний фотоапарат працює. Перевірити зараз не можу, немає в мене батарейок. От. Так, ну що по даному фотоапарату сказати. Тут і так написано, Made in Hong Kong. Типу спортивний фотоапарат, різні режими нормальні і теле, що саме цікаво, тут ось можна побачити, і тут дуже теж така, бачите, прозрачна кришечка, ось. Щелкає, видно на фотографії, на відео, видно, що щелкає. В принципі, все працює, все щелкає, потертий стан. О, вінтажна також річ. На eBay вона стоїть 10 фунтів, бачив їх. Вирішив придбати для своєї колекції. Такий ось фотоспорт. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення. Не забувайте підписуватись, поставити лайки, писати коментарі. Всім дякую.